Так, Колян, я от что-то не понял, а нахрена ти от ці сині труси сюди припер? Щоб що? У нас тут що, у нас тут засідання Путінського Совета Безопасности передбачається, или що? Ну а кого ще в здравому умі чужі ношені труси можуть заінтересувати, да? А ці такі от вони люблять, вони соберуться в Кремлі, значить, закриють двері і говорять так, а ну що тут у нас розвідка такого вкусненького сьогодні принесла? Вау! Хо-хо! Ё-моё! От сразу видно, що люди не зря государственний хліб їдять, да? Только так, ну и хорошо, говорит Путин, что с этим всем делать? Идея. А давайте, слушай, давайте ему тут перцем намажем таки. Не, ну прикинь, а приходив він на роботу в цих трусах, да? Ну туда, в ЦРУ своє до Трампа з докладом, да? А воно так... Короче, с вами все понятно, ни хрена вы международной политики не понимаете, я сейчас сам все сделаю. У мене опыт, в конце концов. Блін, тако перцю нема. Слушайте, у мене перець закончився. О! Гляньте, що в мене є. О! Пацани із Великобританії із командировки привезли. Воно свіже, хоч і не. Та ладно, короче. Так, а давайте, хто знає, куди мазати? А ну, отут у Навального що? А хто должен знати? Ви ж за ним там годами по п'ятам ходили. Так, короче, давайте сюди. Позовіть мені, знаєте кого? Позовіть мені главного начальника ФСБ. Ну, вони там такі, вони там по заграницям їздять, вони в цьому фасоні лучше як-то розбираються. І от вони мені говорять, що от через сині труси, шпілі, от особливо хорошо завжди як-то видно, от через другі предмети туалета не так. Так що, помніть всі, труси врага – основа безопасности России. Вы поняли, да? Сказали работать по трусам. Предполагаемый отравитель рассказал Навальному о деталях неудачи. The Insider опубликовал новые детали отравления Алексея Навального. Новичок ему нанесли на трусы, а спасла политика быстрая реакция пилота и атропин, введенный Омской скорой помощью. Самая невероятная деталь – предполагаемый сотрудник ФСБ рассказал об этом самому Навальному, представившемуся помощником секретаря Совбеза экс-директора ФСБ Николая Патрушева, следует из рассказа оппозиционера. Ну от я коли в прошлом нашем сюжеті на цю тему вам говорив, що ми маємо діло з якимись абсолютно відбитими рукожопами, даже я, чесно вам скажу, тоді не передбачав, що вони настільки рукожопи. Сходіть он по ссылочці, подивіться на цей, ну, абсолютно який-то дешевий детектив, но дуже інтересний. Сходіть, не пожалійте, там така романтика. Ну от вони собі як свою роботу представляють, коли йдуть на роботу в спецслужби, що зараз таки буду їздити по всьому миру, буду кататися на Астон Мартінах, тут дівки, тут, значить, питиму мартіні з водкою, ага, щас. Полетиш в Омск стирати чужі труси, поняв? А погано постираєш, через неділю полетиш іще раз перестірувати. Ми ФСБ! А не що-то там. ФСБ, поняв? ФСБ. Федеральная стирка белья. Так що хто там у нас романтики більше всього хотів? Ти, Колян, на! Іди, труси стирай. Почувствуй себе, так сказать, настоящим шпіоном, да? Це Вата ТВ. Вопроси тут я, задавательні новості. Есть такая расхожая фраза про Россию, что, ну, типа, сами не живут и другим не дают. Но, знаете, эта фраза як-то не совсем точна. Ну, в плане и другим не дают, она действительно максимально точна до безобразия. А вот сами не живут, ну, это не совсем и правда. Иногда, кое-кому, не часто, ну, где-то 2 раза в год максимум, избранным, позволительно почувствовать себя настоящими, так сказать, ну, людьми це, конечно, може и слишком сейчас, правильнее вот так, биологическими существами из сказки, на яких волі слепого жребия свалиться неимоверное счастье. Стоит им токо-токо дозвониться на самый-самый верх, и цей верх, як топне своєю такою маленькою уставшей ножкою і скаже, да що ж это такое? Чо це у Агаф'ї Іллінішні какашки не убрані, а? А ну быстро всім убирать! І всі як ламануться. Все, токоп дозвониться. Бо потім же ж цілий год Агаф'ї Іллінішні ці какашки опять нюхать. Фу. І, ну, так же ж і спокон віков воно
повелось, и если не верите, Колян, а ну покажи им сейчас новости за предыдущие годы. Челом бьет всеподданнейший раб. 125 лет назад, в 1884 году, Александр III утвердил список вопросов, по которым подданные имели право его беспокоить. Обычай идти со своими проблемами к первому лицу государства отличается от прочих русских традиций прежде всего долговечностью. Впрочем, вполне объяснимой. Ведь столь же давно вся власть в княжествах, а затем и во всей стране, концентрировалась в руках одного человека, от воли которого зависело решение любых дел. При этом сами правители рассматривали жалобы, если не с охотой, то с интересом, поскольку из челобитных узнавали много интересного о том, как служат назначенные ими старосты и управители, и как исполняют их приказы все, вплоть до самых несчастных смердов. Я только, вот, знаєте, хотів сказати, що не слишком ли глибоко Колян копнув, но не, як по-моєму, в самий раз. Що лишній раз підтверджує, що йдуть года, десятиліття, століття, а на Росії нічогошеньки вообще не помінялось. От вам, пожалуйста, путінська ера. От найдіть, як то кажуть, 10 отличий. Зачем 10? Одне. Чиновники бросились решать проблемы, затронутые на большой пресс-конференции Путина. В России обсуждают большую пресс-конференцию Владимира Путина и ее последствия. Фактически уже во время общения президента с журналистами чиновники начали рапортовать о том, что затронутые главой государства проблемы уже решаются. Ну, хто-то от побачив яку-то принципіальну прям разницю? Не побачили зря? Зря. Вона вже так потихоньку, помаленьку починає просматриватися, не сразу. Чиновники ще як то в паніки, так, знаєте, по привичці собираються куди-то бігти кіпішно, як то так. Что происходит в регионах, жители которых пожаловались Путину? К людям приехали следователи, прокуроры и губернаторы. Но потім вони стали умніє. Вони ще як то по привичці ще як то так панікують. Ну, щоб бути як всі, да, но сразу так куда-то бросаться, куда-то їхати, вони стали все як то реже і реже. Нилов, губернаторы и чиновники были в напряжении всю пресс-конференцию. Ответы президента РФ Владимира Путина на наиболее острые вопросы в режиме онлайн заставляют глав регионов и других чиновников находиться в напряжении. Но напрягаться дальше вони стали як то, більше сидя вже. Ну, так намного удобнее. І саме головне, це многі вже замітили, що от этого возбудителя їхнього напряження це нікоїм образом не напрягло. Він собі там сидить далі по накатану, як ото, знаєте, є така птиця-глухарь, яка, коли починає токувати, то, в принципі, вже перестає обращати увагу на те, що там вокруг неї відбувається, і можна підходити і такого голими руками брати. Крайне странная прямая линия. Политологи об итогах общения Путина с народом. При этом не было разноса чиновников. Путин был в образе мудреца, который понимает все трудности и все проблемы. Да, нехорошо, что большие зарплаты у руководителей госкомпаний, но у нас там иностранные специалисты, чьи зарплаты привязаны к зарплатам руководителей. А не плати им высокие зарплаты, они уедут. Це ще прошлий год був, який, для многих оказався переломним. Коли многі замітили, що браті обсиратися отако на кожному слові полубога, і то й не обов'язково. Достаточно просто на його фоні, як то так покипішувати, там, руками помахать, і, собственно говоря, всі в домике. Чиновники откликнулись на прозвучавшие на пресс-конференции Путина жалобы. Из регионов поступают первые отклики на вопросы и просьбы о помощи, прозвучавшие на большой пресс-конференции Владимира Путина. Первые итоги пресс-конференции Путина. В регионах начались проверки. Запуск процедуры президентских выплат – лишь одна из новостей, которую принесла ежегодная большая пресс-конференция Владимира Путина. С самого утра, 18 декабря, из разных регионов приходят сообщения о проверках, начатых властями после обращений граждан к главе государства. В Смоленской области выясняют график газификации района, откуда поступила жалоба на то, что газ никак не доберется до жителей. В Мурманской области проверяют, справедливы ли упреки в нехватке врачей в малых населенных пунктах. А в Свердловской все ли медики получают положенные выплаты? И это только часть начатой работы. А, щоб весь год воно так, як то саме по собі даже работало. Можна так зробити? Можна, в конце концов, поремонтувати цей мопед так, щоб він їхав як положено, а не кожен раз, щоб його з толкача заводить. Можна? Я розумію, що вопрос дурацький. Естественно, що нельзя. Ни в коем случае. Иначе зачем тогда в стране президент? Зачем? Если є якісь там газифікації, виплати, і тим без його личного участия, що це тоді буде? Це бардак тоді в стране буде. Так нельзя, це антиросійщина яка-то тоді ще получиться. Діди за що воювали? А діди дідов? Вони воювали за те ж саме. І ви, звісно, чиновників російських не недооцінюєте. Вони на самом деле не такі вже й дураки.
Вони давним-давно вже до цієї всієї показухи адаптувались. І якщо в самому началі путінської ери вони там з перепуганим видом лица по неопитності бігали там щось ще і справляли, то зараз, ну ви ж чули самі тільки що, почали з перевірки, все. А що ті перевірки там покажуть, ну, то, извините, вже не менша лотерея, чим лотерея дозвониться Путіну. Но все працює як часики. Отчети наверх летять один лучше другого. В Башкирии за полчаса разобрались с вопросом женщины Путину о выплатах на детей. Вот, все, за полчаса, пожалуйста. Полчаса, все, целый год. Сиділи, ссались, тремтіли, боялись, дозвониться, не дозвониться, дозвонилось, полчаса, все решили, звітуйте Путіну, ми молодці. Хоча, ну, якщо чесно так, чуваки, так тут не сильно ви і напряглись. Як то ви от эти полчаса там тупо балду ганяли, цей вопрос, так як ви його рішили, можна було вообще за 3 секунди рішити. 3 секунди. Не вірите, я зараз вам покажу як. Дивіться. Пошла нахрен отсюда, попрошайка! О, сколько заняло? Даже менше, да? Ну, от бачите. А суть і основа рішення, в принципі, така ж, як і у вас. Власти Кумертау отметили, что Россиянка получила ложную информацию о дополнительных выплатах, но сейчас инцидент урегулирован. О, я ж говорив. Система уже адаптировалась, все, система уже не боїться, що ти там з дуру дозвонишся до царя батюшки, всю правду йому як на духу виложиш. Ну, дозвониться. Ну, розкажи, ми скажемо, що вона ошиблась. Женщина просто ошиблась. Не вона перша, не вона последня. Подумаєш. Извините за безтолково потрачене нею ваше драгоценне царське время. Як дать би такі ще, ну, то вже не для прес-реліза. Мы с этим разобрались, все она получила. Готовим информацию в пенсионный фонд. Просто она где-то в интернете увидела, что за ноябрь и декабрь положены какие-то дополнительные выплаты и подумала, что они будут, но их просто нет. Сообщили в пресс-службе властей Кумертау. Ну вот и все. Получила? Только на телефонный звонок, получается, зазря потратилась и эндорфины с дуру на радостях спалила. Ну тобі ще повезло. Да, повезло. Прикинь, тебе ще брехлом не назвали, як твоїх других колег по виграші в цій лотереї, які теж думали, що вони Бога за бороду схопили. Путину пожаловалась уборщица из Колы с зарплатой в 73 тысячи. Из Колы? Даже так? Слушайте, я от всю жизнь подозревал, що пепсі-кола це наверняка щось російське. Бо, ну, така, типа вкусна, да, но з такими, знаєте, подлими последствиями для організму. Ну, коротше, дозвонилась баба на свою голову, і тепер вся страна знає, що вона брехло. Потому що розібрались. Уборщица, которая пожаловалась Путину, получила 116 тысяч рублей. Глава Мурманского Минздрава выяснил, кто из работников Кольской ЦРБ пожаловался президенту на невыплату ковидных доплат. Оказалось, что недовольство своим заработком главе государства выразила уборщица, чья зарплата за прошлый месяц составила 116 тысяч рублей. І тепер баба, замість того, щоб радуватися самому факту розговору з небожителем, сидить і дрожить, щоб вони ще ту разницю тепер не отобрали. А то прийдеш за зарплату і окажеться, що ти ще й должна. І це ще, подожди, це ще не всі неприятності, якими для тебе цей дзвонок другу може закінчитися. Со слідователями далі будеш об'яснятися, що ти там в ефірі намолола. Лучше сразу извинись. Врач из жалобы Путину захотела обратиться в Следственный комитет из-за клеветы. Врач из села Алакурти Мурманской области Татьяна Яковлева, на которую местный житель пожаловался президенту Владимиру Путину, захотела обратиться в Следственный комитет из-за клеветы. Поздравляємо очередного дозвонившогося, який теж думав, що йому тут зараз рай за це організують. Ну, якщо що, ти саме цього рая і відказався. Вся страна цей твій позор бачила. Житель Алакурти извинился перед врачом, на которую пожаловался Путину. Житель Мурманской области извинился перед врачом амбулатории села Алакурти Татьяной Яковлевой, на которую пожаловался президенту России Владимиру Путину во время его ежегодной пресс-конференции. «Я прошу у вас прощения. Извините меня, пожалуйста, я был неправ», сказал Краснянский на видео, которое показали в эфире Первого канала. Хто-то ще не поняв, як тепер діла на Росії рішаються, ні? А там все просто. Тільки попробуй кому-то про що-то там пожалуватися. Сам же ж потім за це і пожалієш. І всі родственники твої до 3-го коліна будуть за це наказані. Школьника, пожаловавшегося Путину на чиновников, предложили изолировать от матери. Если вам так тяжело, давайте мы заберем у вас сына.
Перед пресс-конференцией Путина 11-летний Дима Антошин из Ростова-на-Дону отправил свой вопрос президенту. Напомнил про пожар, который уничтожил 120 городских строений, и его дом тоже. Новое жилье Антошин им не предоставили. На следующий день после обращения мальчика к главе государства к родителям Димы нагрянула прокурорская проверка. Матери школьника предложили отдать ребенка в интернат. А не дзвонив би Путіну, то й от этих всіх проблем, сверх тих проблем, які і без того у вас були, не получив би. Щас, мальчик, времена просто такі настали. Горе тому, хто дозвонився до вождя, позор йому, а ту його! В Общественной палате призвали сурово наказать солгавшую Путину журналистку. Первый замглавы комиссии по СМИ Общественной палаты России, президент Фонда защиты национальных ценностей Александр Малькевич призвал сурово наказать рязанскую журналистку Александру Безукладову, солгавшую президенту России Владимиру Путину во время пресс-конференции. Журналистка обратила на себя внимание плакатом с надписью «Я беременна», чтобы ей позволили задать вопрос, однако это оказалось неправдой. Малькевич заявил, что за беспардонную ложь и фальсификацию ей нужно вмазать. Ну це національна цінність така, видимо, на Росії. Як вмазать отак бабі, яка там що-то не впопад рот відкрила, тільки имейте в виду, вмазать ви будете іменно беременною. Или це, в принципі, никоим образом не суперечить вашим національним цінностям. Рязанская журналистка Александра Безукладова рассказала о своей беременности. Рязанская журналистка Александра Безукладова, задавшая вопрос на пресс-конференции президента, рассказала о том, что действительно беременна. Об этом пишет федеральный московский комсомолец. «Я беременна, я жду второго ребенка, я стою на учете в женской консультации. Я не знаю, что мне нужно сделать. В прямом эфире сходить на УЗИ, показать выписку из медицинской карты», сказала Александра. Тогда це в корні міняє діло. Тогда, ні, хоча, нехай тут полежа. Може, хоча б, може, там з ноги її вмазать разок, или, це ж не суперечить національним цінностям Росії, ні? Хоча, в принципі, там за неї такі люди вписались. Ладно, повезло тобі. Соловьев поддержал обманувшую Путина журналистку. Ну все, сдаемся, что вы сразу, слышь, это, хотя, в принципе. Зная Иудушку Соловьева, я бы на ее месте еще больше напрягся сейчас. Ну, зачем? Это уже лишнее. Она и так уже, я думаю, напугана, цитирует Соловьева телеканал 360. По словам телеведущего, журналистке, как и ее мужу, который, по информации Соловьева, работает у вице-губернатора Рязанской области Игоря Грекова, уже достаточно досталось и не стоит их добивать. Це поддержал? Ну, типа, хорош уже цих мразей метелить. Кажись, им на сегодня достаточно, завтра посмотрим. Манав я вообще таку поддержку коллег, если честно, да? Но другим тепер це хороша наука буде. Що якщо тебе уже пустили на віртуальне рандеву з вождем, так закрив рот свій, сів і сидиш тихо, і не встаєш, поки тобі не сказали. Бо проблем потім же ж не оберешся. Коллеги потребовали от журналиста BBC извинений перед Путиным и Великобританией. Отметим, что это призвали сделать комментаторы в соцсетях. Британские комментаторы воззвали о необходимости Розенберга извиниться как перед президентом РФ, так и перед британским народом. Ну вот вам, собственно говоря, и установление этой новой, хорошо забутой старой традиции. У тебе проблеми, чувак, да? Ну понятно, що в тебе проблеми, раз ти на Росії живеш, да? І ти не знайшов нічого лучшого, чим піти і пожалуватися на них царю, да? А хто він такий, цей цар, взагалі? Хто його слушає? А? Ну, вспомніть, про що сам цар цей там нив на цій прес-конференції, що там, ціни на макарони виросли, ну як же ж так, да? Ну на тобі ціни, умник. После указа Путина в Тюмени начался резкий рост цен на продукты. После информации о том, что цены на продукты первой необходимости будут заморожены, в некоторых тюменских магазинах стоимость сахара и масла увеличилась на 20-30%. Об этом УРА-РУ сообщили горожане. Ранее президент РФ Владимир Путин назвал недопустимым рост стоимости макарон, сахара и муки. Ну от хто тебе за язика тянув? Хто? А людям тепер із-за твоєї заумності не доїдать. Ізвинись немедленно. Ізвинись. Іначе вони тебе в дитдом здадуть. І навіть якщо ти беременний, це тебе теж вряд ли спасе. Вони за це тебе ще тако більше затюкають. Так що, бачите, оказується, навіть царю вже нежелательно царю челобітні подавати. А знаєте чого? Тому що ви суть цього процесу не зовсім правильно поняли. А ця суть передана в самому названні цього ж процесу. Челобітная. Ну так у вас у всіх за цю челобітну і тепер чело і біте. Все, по-моєму, логічно. І навіть самого царя
це теж не спасло. І це ще подожди, чувак. Це ще ми до вопроса отих синіх трусов спочатку нашої програми не добрались, а за них у тебе, похоже, не тільки чело репне. Так, ну і посилочка наша очередна, яка до нас прийшла. Сьогодні вона у нас максимально така проста і понятна. Ось вона. Єдине, звісно, що мені не зовсім понятно, зачем ви пишете нам от такі великі письма, от на 3 страницях, та ще й таким мелким почерком. Ну, це так, це просто таке легке, дружнє зауваження. Ну, виходить так, що я все не зачитаю, але основні речі з цього листа я зачитую. Доброго дня, пане Вікторе, всі, хто дивляться та робить шоу Вата ТВ. Дуже люблю цю передачу, завжди дивлюся та передивляюсь. Довго сумнівалась, чи підходить видавнича сфера до рубрики «Свій до свого по своє». Тож, побачивши випуск з книгою про Стуса, було вирішено надіслати вам зразок видавничої діяльності видавництва Ярославів Вал, книгу Світлани Короненко «Замовляння на білоруську мову». До неї увійшли нові вірші поетеси, деякі з яких вже були опубліковані і викликали широкий резонанс серед читачів. Вірш «Замовляння на білоруську мову» посеред них чи не найрезонансніший, адже він, за визначенням знаного перекладача В'ячеслава Рагойші, це замовляння від мовної асиміляції. Саме цей вірш і дав назву книжці. Вірш, який розлетівся по соціальній мережі дуже швидко та широко, викликавши багато емоцій, спогадів та обговорень. Дуже прошу прочитати вірш в ефірі передачі «Слава Україні! Живе Білорусь». П.С. Прошу звернути увагу на продукцію видавництва Ярославів Вал. Це дуже професійна команда, яка випускає актуальний україномовний контент не лише для дорослих, а й для дітей. Так, ну і далі йде замовляння на білоруську мову. Цей вірш, я пропоную зробити так. Давайте, ми показали цю книжку, хорошу книжку, яку, я так розумію, зараз можна купити в українських книгарнях, зокрема через видавництво Ярославів Вал. Там опублікований цей вірш, він гарно розлетівся за соціальними мережами. Давайте зробимо так, щоб наші глядачі теж трішечки напряглись, пошукали цей вірш, прочитали його, а взагалі бажано купили оцю чудову книжку з нашої рубрики, яку ми назвали, логіка свій до свого по своє, але наші працюють. Називається так наша ця рубрика. І, я говорив, будь-який товаровиробник, а книжка – це такий же товар, такий же ж матеріальний товар, який випускається нашими товаровиробниками, в даному випадку видавництвами, і ми з величезним задоволенням будемо рекламувати ваші книжки, особливо, якщо вони патріотичної направленості. І ми рекламували не тільки книжку про Стуса Вахтанга Кіпіані і Антін Мухарський же свою книжку нам там про Чорнобиль присилав, ми її теж прорекламували. І цю, взагалі, шикарно, якщо нам присилають книжки ще з авторським факсиміле, це взагалі супер шик. А в принципі нічого страшного. І, до речі, ще там не одну збірку ми, рекламували. Я так уже пригадую, що було багато книжок, пройшло через наші руки. Найголовніше, подивіться всі, це дійсно хороший резонансний вірш, чудова поезія, чудової людини. Так що, будь ласка, купіть цю книжку, я так розумію, не пожалкуйте. До речі, вірш мені знайомий, і напряжіться і знайдіть цю чудову поезію. Дякую всім за те, що ви постійно дивитесь нашу програму, і дякую за те, що ви взяли і отак і скористались можливістю прорекламувати продукцію вашого видавництва. Все дуже і дуже правильно. Не забувайте купувати. Все буде Україна, слава Україні, і живе Білорусь!